Пане Олександре, поговоримо про ще один такий дуже цікавий, якщо його можна назвати цікавим випадком, який з вихідних почав активно обговорюватися у соціальних мережах. А сьогодні 47-ма бригада опублікувала відео вже безпосередньо участі російської штурмовички у бойових діях на Покровському напрямку. Щоправда, на вихідних була така, було повідомлення, що, мовляв, російські загони складені цілими взводами із жінок-зеків, беруть участь на Покровському напрямку, нібито на позиції 25-ї повітряно-десантної бригади вони штурмували ці позиції. 25-ка це спростувала. Хоча кажуть, що так повсякчас жіночі особини в рядах ворожої армії з'являються. Проте це поки що не масове, скажімо так, явище. Але ось ця тенденція, ну, найголовніше, на що звертають увагу, що тенденція є, вона може або не може, це, до речі, два запитання, як ви думаєте, вона може зростати, збільшуватися. Ну і найбільшу небезпеку звертають на те, що ці жінки в російських з російського походження можуть з'являтися в українських тилах і бути доволі таки ефективними ДРГшницями. Ну от, власне, ця тенденція може зростати, на вашу думку, чи це виключно одинокі випадки, які не заслуговують такої значної уваги? У російського командування мета збільшення угруповання окупаційних військ. А в 2022 році на територію України відбулось вторгнення російських окупаційних військ, угруповання кількісно 180 тисяч. Зараз, ну, трохи більше, ніж 180 тисяч. Зараз загальне угруповання окупаційних військ становить 520-530 тисяч. От їх загальна кількість. І вони будуть її збільшувати. Звісно ж, а звідки брати цей ресурс, якщо кожного місяця в них втрати вже більш ніж 30 тисяч? Ну от в червні було 35 тисяч, трохи більше ніж 35 тисяч. 35 тисяч 30. Ну звісно ж, це на всі 200, там і 300. Але тим не менш, їм треба збільшувати за умов того, що не змінюється моб потенціал. Але збільшуються втрати. Безумовно, вони будуть брати вже із тих якихось, ну скажімо так, можливостей, які в них є, в першу чергу зечки ті ж самі. Чим будуть закривати потребу в першу чергу в м'ясі, яке потрібно для штурму? Бо ми багато говоримо те, що вони нехтують людським життям. Але при цьому, нехтуючи людським життям, усі ці місні штурми, вони виконують свою задачу. Вони просуваються на метр, 10 метрів, 20 метрів, 50, 100, вже на 100 метрів просунулись. Неважливо, скільки там зеків поклали. Російське командування за це не буде думати. І неважливо, хто, що це за зеки. Це чоловіки або це жінки. Тому так, Росія зараз знаходиться в умовах пошуку можливості продовжувати війну рівно настільки, наскільки вона бачить у цьому потребу. З урахуванням її технічних та технологічних можливостей продовжувати довгу війну з механізованою компонентою вона не зможе, бо вона закінчується. І це правда. В них виникає цей гострий дефіцит. Але якщо ми говоримо про людський ресурс, так, вона має можливість довше продовжувати війну, використовуючи людські ресурси, використовуючи всі наявні можливості його поповнення. Тому я думаю, що до повноцінного взводу, до повноцінної роти з жінок-зечок, цілком можливо, це буде реалізовано російським командуванням. І загроза того, що ці жінки можуть у вигляді диверсійно-розвідувальної групи з'являтися в тилу, в ближньому тилу, в ближній тиловій зоні, так, особливо з урахуванням того, що велика кількість сел та населених пунктів залишили місцеві, які там жили. І будь-яка така зечка може залізти в один з будинків, зробити вигляд, що вона тут живе вже 100 500 років, в 10-му поколінні, і, звісно, що виконувати свої функції в тому чи іншому вигляді. Ну, тому на це, тут я так розумію з вашої відповіді, що на це справді недооцінювати цю небезпеку не потрібно, і нехтувати цією небезпекою теж не варто, так?
Поржали, так, це все дуже цікаво, але ні, не, це не треба настільки абстрагуватися одразу від цієї проблематики. Треба дивитися, а як воно, який воно може мати розвиток. От сьогодні вона була одна, так? Угу. Наприклад, одна на роту. Окей, добре, одна на роту. Чудово. Думаємо наперед. А що буде через місяць? Якщо через місяць ви побачите 3-4 зечки на роту, ну це прогрес, збільшення їх кількості. Потім буде 10-20. А потім буде якась жіночка, яка в якомусь селі за 5 кілометрів від лінії боєзіткнення буде втиратися з сексуальними послугами до українських військових. Мовляв, заходьте до мене на чай. А результат цього може бути просто перерізане горло у військового на ранок, якого знайдуть. От і все.